дня. Пропонуємо вашій увазі дистанційний урок на тему «Малюнок танцю». На сьогоднішній день видів малюнків танцю існують дуже багато. Спектр їх різноманітності і застосування балетмейстером часом вражає навіть самого витонченого глядача. З історії ми бачимо, що жоден історичний етап в житті людини, починаючи з первісного часу і закінчуючи сьогоденням, не може обійтись без танцю. Кожному танцю певної національності притаманні свої види малюнка танцю. І, переступаючи до роботи над новою композицією, хореограф повинен сам знати характерний малюнок даного танцю і відрізняти їх від малюнків інших націй. Також існує найпростіші види танцювального малюнку, так як коло, квадрат, лінія, які можуть використовуватися в будь-якому танці будь-якого народу. Кожен хореограф застосовує в своїй композиції той малюнок танцю, який відповідає задуму його постановки, відповідає здібностям виконавців, підходить до ескізів, декорацій і костюмів, музичного супроводу. Малюнок танцю повинен розвиватися логічно в композиції, сприяти найбільш яскравого виявлення художнього образу. Існує кілька комбінацій малюнків танцю. Стандартні. Лінійні. Основою малюнку служить лінія і її різні види. Наприклад, лінія, ряд, колона, шеренга, діагональ. Кругові. Його основою служить коло. Наприклад, коло, коло в колі, напівколо. Комбіновані. В такому вигляді танцювального малюнку застосовуються як лінійний вид малюнку, так і круговий. Без геометричних форм немає танцю ні в народі, ні на сцені. Коло, еліпси, паралельні лінії, діагоналі, квадрати, трикутники, спіралі – все це ми використовуємо в танцювальному малюнку. Також малюнок танцю може ділитися щодо кількості виконавців малюнку в певний момент часу. Однопланові малюнки – це коли всі танцюристи в певний момент часу виконують один і той же самий малюнок. Багатоплановий малюнок – це коли різні танцюристи в певний момент часу виконують різні малюнки. Пропонуємо вашій увазі такі перебудови в танці. Коло, напівколо, змійка, маленька зірка, велика зірка, дощечка, ворота з переходом в корзинку, прохід в ворота, декілька зірочок, перебудова у пари, та інші малюнки, котрі можна використовувати при створенні хореографічної композиції. Треба пам'ятати, чим менший вік виконавців, тим простіші малюнки.